Кам'янчанка Ханна Колмик – підопічна Південного управління соцзахисту населення вже багато років. За фінансовою допомогою звертається регулярно. Каже, до цього змусила тяжка доля. Мать-одиночка, сижу з дітьми, не працюю, діти в школу ходять. Все добре, обращаються нормально, платять нормально, без обід, без жалоб. Тут допомогли жінці зібрати потрібний пакет документів, оформити декларацію та заяву на допомогу. Звернулася к нам по питанню допомоги в зв'язку з вагітністю та пологами, допомоги при народженні дитини, допомоги на дітей одиноким матерям і допомоги малозабезпеченим сім'ям. У Ханни Леонідовни 8 діток, на всіх вона одинока мама. Ну, така, ми її давненько знаємо. А от Жанна звернулася до Південного управління соцзахисту населення Кам'янського, щоб отримати допомогу на третю дитину. Каже, складного нічого не було. Принесла свідоцтво про народження, довідку про сім'ю та доходи. Допомога невелика, однак, зазначає, вкрай необхідна. Я являюсь багатодітною матір'ю, у мене троє діток, і на третього я можу оформити по достиженню дитини в 6 років пособие в розмірі 1700 гривень. Я обратилась, подала документи, это все свидетельства о рождении, документы мамы и папы, справка о составе семьи, о том, где детки учатся. Оформила и получаю эти деньги. Сотні кам'янчан звертаються сюди, аби отримати допомогу під час вагітності при народженні дитини. Виплачують гроші матерям-одиночкам, багатодітним та малозабезпеченим родинам. Однак є й свої обмеження. На сьогоднішній день законодателем, Кабінетом міністрів України внесені змінення в діючі законодавчі акти, згідно яких не виплачується допомога сім'ям, якщо в составі сім'ї є трудоспособні, не працюючі члени сім'ї. Управління соцдопомоги у складі Департаменту соціальної політики працює вже рік. За цей час, каже його керівниця Людмила Кравчук, змогли допомогти тисячам сімей. Ми виплатили 6578 сім'ям на общу суму 74 мільйони 985 тисяч. Із них сім'ям з дітьми 32 мільйони 770 тисяч, малозабезпеченим сім'ям 11 мільйонів. Лицам з інвалідністю і діткам з інвалідністю 12 335 тисяч. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».